Ухтан від одномера школа до раншої тічпон я сучки чесни не вкавле. Соціальний в'язень юртис мамис. Отіпон курчемаки седа кокса, кощалис курткасе. Не вкалиш мюргісни шапкасе. Вилчанен дорон у нашої тічпон єс, муждене ані скодене асверде. Пучки з гіла сміщерса відла лелом торсе. Комін озім яслендирі джин мортис кувші з куричам понда. Колям волич тачен литпас ясвайдис МЧС. Став узілем з артме пишки отмоза. Мортус умов ще кія шігарет помен, узє вольпаш, пашкамес. Мортус отчале, пиде чин пін. Медим із артме нілючки, коло тидни бієм вийчам правилас на овни нащерки. Місце за безопасність улада на лекція мунус Ленін шортуй вилен. Автоінспектор я скачти ж тисне шопер ясле. Митовща той вилен коло не зевщущен. А пожарний інспектор я свіщталесне транспорт вилен більш відчищен правила асілищ. Коло начбене да кутне дистанція воджен, мунус машина костен. Ордєм воджен коло сточа тодне. Мита спожа свочне. Шопер да пасажир ясле коло писачне безопасність та смасен. А скада коло відладний механізм яс, оспой шонтуне двигатель вось сабіен. Коло водічен собі стандартный предохранитель ясен. Ухтайн морт гущал с гипермаркета щекукши нелямен кук килограмм сакар. Йорту ялыс, сентябрь да сквайтечень, октябрь да свита дунач. Нюбал сакар пакет ясен, касса вылым петка да стыца вуза шишле, и чайник пакетце. Чайтис мей кашир оскут став савидлавне. Таджи мынтылы сэмын товар юканыш, гущан петка да скукши нелямен кук килограмм сакар. Вот что мыс да свит чуршайт. Йорчок ти смужали мунтини штраб, комунчурс шайт. Колян Шойчалуна, коми республікаса герой, Анатолій Хлобустов нема воєнний тактичіска ворсом яслен, легіон полігон вилен, котртлесний январський гром, воєнна реконструкція. Шісний ленинградця блокада ородем чань кукем за сватиремли. Учащенки ас вилене бикке збиль солдат ясен. Тут малесне ас вилене ас война лише кадлун яс. Челядь винесне джуджидлим, да вермесне немеч ясес. Комін косин лишеника дітська школа да клас помал ще сель гота яс, воєнна спеціальність та вуза пириген. Та шам вузьєм ще тисне величим да наука міністр Наталія Якимовали, чилім дин района ветлиген. Міністр вузьємся ошкис, мія регіон прита стащарки вершим яс, кадіцкий клас помал ще сен шеде дем яс ілич пасхід ясе. Наталія Якимова тичедис, кадіцкий клас яс вилден чиля діс патріотізме, і влащі яслен да величанин яслен, обшисене котр яслен оту в'язилемен, почас і воджа сумедне, кадіт яслич движення. Ухтаса волейболист яс защищим ара сезон яс, лоис на коме республика са ордища мен вермущасен. Печора волосный спортсмен яс Воркута, Инта, Печора, Ухта, Сосногорск, Сыктывкар, Удора да Кулам дынеш. А ну яс лоисный эзыщ причор ясен.